Привіт, Ютуб! Мене звати Ростислав, і я вітаю вас на каналі «Англійська мова по-простому». Сьогодні, друзі, сьогодні ми вивчимо 10 англійських фраз для того, щоб правильно вибачатися. Але, якщо ви ще не підписалися на цей канал, тоді не гаючи часу ви це можете зробити. Там внизу є посилання. Для чого? Аби не прогавити жодне відео, яке може для вас бути корисним в плані вивчення англійської мови. Перше слово нашого списку – це є «sorry». І насправді це найбільш відома форма, ви всі в курсі, і навіть в нашій солов'їній українській мові ми постійно її вживаємо. Ми кажемо sorry, sorry, sorry і sorry. Але сьогодні ми розмовляємо про англійську мову. Коли її правильно вживати? Приміром, ви йдете вулицею і стикнулися плечем з якимось незнайомцем. І він каже: "Why can't you look where you're going? Sorry." Саме в такому випадку ця форма буде коректною. Проте в інших ситуаціях, гадаю, що вона є занадто слабкою. Друга фраза нашого списку – це «I am so sorry», «I am very sorry». І останнє – це «I am terribly sorry». Насправді, вони несуть сильніше значення. А остання форма «I am terribly sorry», вона, по суті, несе найсильнішу конотацію. І коли ви вживаєте ці форми, потрібно наголошувати на словах «so», «very», terribly, I'm so sorry, I'm terribly sorry. Приміром, I'm so sorry for that. Або, whoever he was, I'm terribly sorry he lost his life. Ким би він не був, whoever he was, I'm terribly sorry he lost his life. Мені надзвичайно, вкрай шкода, що він втратив своє життя. Отож, запам'ятайте, I'm so sorry. Мені так шкода, I'm very sorry. Мені дуже шкода. І I'm terribly sorry. Мені вкрай, надзвичайно, жахливо шкода, що так сталося. Remember? До речі, якщо ви хочете вивчити англійську мову з нуля, тому що ви початківець, ви не знаєте, з чого почати, тоді я розробив для цього свій власний відеокурс. Англійська мова по-простому – 53 відеоуроки для початківців. Тобто, від абетки до побудови перших речень. Чому я рекомендую цей курс? По-перше, це тому, що він є солов'їною українською мовою. Якщо ви хочете вивчати англійську, то це потрібно робити мовою вашого серця. Тобто тією мовою, якою ви найкраще сприймаєте. Російською – окей, але українською – краще. Друге, я не полюбляю складні пояснення. Я прихильник простих пояснень. Цей курс я вмістив максимально прості пояснення, аби складні речі пояснити якомога простіше. Саме в цьому плані він доречний для дітей, для старших віку людей. Тому подумайте, якщо надумаєте придбати цей курс, напишіть мені, будь ласка, на мою сторінку в Фейсбуці або на електронну адресу. Усі контактні дані ось там, в описі під цим відео. Третє слово нашого списку – це ever so sorry. І насправді це є формальний спосіб для того, аби попросити вибачення. Sorry – це більш неформальний, і ever so sorry несе таку більшу, глибшу, потужнішу конотацію. Приміром, ever so sorry for that. Мені так шкода через це. I'm ever so sorry you're going. Мені так шкода, що ти йдеш. Keep it in mind. Пам'ятайте. Наступні наші фрази, аби правильно вибачитись, це how stupid of me. Як безглуздо з мого боку. How stupid of me. How careless of me. Як неуважно з мого боку. І останнє. How thoughtless of me. Як бездумно з мого боку. Ми вживаємо ці фрази, коли ми хочемо дорікнути самі собі. Тобто ми щось зробили, якось прогрішилися. І ми хочемо звинуватити себе. О, як же це безглуздо було з мого боку. Тому ці фрази будуть доречні саме в таких ситуаціях. І знову ж, друзі, найкраще застосовувати нові слова в фразах. That was really thoughtless of me. I know this must be very hard for you. Це було дуже бездумно з мого боку. Гадаю, що тобі справді дуже важко. П'яте слово нашого списку має французьке походження. Отож, друзі, ми з вами вчимо, по суті, і французьку, і англійську. І гадаю, що ви знаєте це слово. Це pardon me, або pardon відоме, славнозвісне. Взагалі слово pardon в англійській означає помилувати. Приміром, потрібно помилувати в'язня, то вони скажуть to pardon him. Тобто помилувати його. Однак, в звичайній повсякденній англійській мові це просто звичайне вибачте. Приміром, I feel I must ask you pardon. Я відчуваю, що я мушу попросити в тебе вибачення. Well, sorry. Sorry. This is my fault. That's my fault.
Як ви здогадалися, це є наша наступна фраза, і означає вона «це моя провина». Зрозуміло, коли вона вживається, коли ви хочете повністю, абсолютно перебрати провину на себе. Тому ви скажете «That's my fault!» Абсолютно моя провина. Наша фраза номер 7 дуже схожа з попередньою, що тільки що була, але має трошки потужнішу конотацію і трошки таке потужніше значення. Знаєте, як вона звучить? That is all my fault. Це є абсолютно моя провина. Тобто, якщо в попередньому випадку ви провину на себе перебрали на 80%, то тут всі абсолютні 100%. Отож, that's all my fault. Дев'ята фраза нашого списку – це «Будь ласка, не сердись на мене». Англійською – «Please don't be mad at me». Тобто, по суті, «Не божеволій через мене». Це є неформальна фраза, можна її вживати в спілкуванні з друзями краще. Але класно, можете ще й так перепросити. Такий сучасний спосіб. Ось і настав час для останньої фрази нашого списку. Фрази number 10. Вона є надзвичайно формальна. Слово «надзвичайно» я підкреслю, тому що вона є вкрай формальною. І зазвичай вона вживається в листах. Десь колись можна вживати її в простому мовленні, але здебільшого в листах. Звучить вона так. Please. Accept my sincerest apologies. Будь ласка, прийміть мої найщиріші вибачення. Ось це слово sincere, sincerest, найщиріші, вона передає глибоку конотацію і показує, що це дуже потужно, задіює потужні емоції. Так, по суті, можна навіть вибачатися перед самою королевою. І що би ви не зробили, королева вам пробачить, тому що фраза настільки несе потужну конотацію, що сказати ні в такій ситуації, це просто нереально. Отож, remember! Сподіваюся, що вам сподобалося це відео. І якщо так, тоді можете залишити лайк. Мені буде приємно. Крім того, можете долучитися до мого інстаграму. Тому що туди я кожного дня викладаю якісь цікаві моменти. Чи то в сторіс, чи то в пости. І можна вчити англійську мову саме звідти. Крім того, якщо ви не підписалися на цей канал, тоді не гаючи часу зробіть це, аби не прогавити наступні відео, інші форми англійської мови, слова та фрази. І... зустрінемося в наступних серіях. Бай!